Потужний сніговий шторм накрив північ Японії. За добу на узбережжі Японського моря та в гірських районах випало близько півметра снігу. Через це в регіоні ускладнений дорожній рух. У місті Хапачо швидкість вітру перевищує 100 кілометрів за годину. Метеорологи кажуть, надалі погода тільки погіршиться. Попереджають про сходження лавин, снігопади та високі хвилі на морі. До кінця тижня сніговий фронт пошириться і на східні райони країни.